Отримання сертифікату про форс-мажорні обставини актуально зараз для багатьох підприємств, які не можуть здійснювати свою діяльність під час карантину. В цьому відео ми обговоримо з вами, як отримати сертифікат про настання форс-мажорних обставин, що для цього потрібно та скільки це коштує. Якщо тобі актуально, обов'язково додивись відео до кінця. Привіт, мене звати Богдан Янків. Як ти вже знаєш, я є юристом, надаю юридичні послуги приватним особам, а також бізнесу. Якщо тобі потрібно безкоштовно отримувати юридичні консультації, підписуйся на мій канал. Контакти для звернення до мене за оплатними послугами є на відео. У одному з попередніх відео ми з вами обговорювали, що підприємства, які не можуть працювати на час карантину, можуть бути звільнені від сплати оренди або оренда може бути відстрочена на весь строк карантину. Посилання на те відео залишу в підкастці. В тому ж відео ми з вами обговорювали, що в деяких випадках для орендодавця або в гіршому випадку для суду потрібно буде пред'явити сертифікат торгово-промислової палати про настання форс-мажорних обставин. Саме цей сертифікат є підтвердженням того, що у вас виникла форс-мажорна обставина, і на час карантину ви не можете працювати, а отже не можете здійснювати свою діяльність. Торгово-промислова палата по факту видає сертифікат про настання форс-мажорних обставин в різних ситуаціях, проте в теперішніх умовах цей сертифікат актуально отримувати для того, щоб визнати карантин форс-мажорною обставиною. Для того, щоб отримати цей сертифікат про настання форс-мажорних обставин, потрібно звернутися в торгово-промислову палату, це в принципі зрозуміло. В кожному з областей України є своє представництво торгово-промислової палати. Саме якщо ви в конкретній області знаходитесь, то в конкретну обласну торгово-промислову палату потрібно звертатися. В класичному режимі документи для отримання сертифікату про настання форс-мажорних обставин потрібно подавати наручно. Проте в зв'язку з тим, що карантин і в більшості все закрито, торгово-промислові палати приймають документи онлайн. Кожне обласне представництво торгово-промислової палати виділило спеціальну електронну пошту, де вони приймають всі документи, і на підставі цього вони їх можуть розглядати, і на електронну пошту вам відправлять цей сертифікат. На електронну адресу обласного представництва торгово-промислової палати потрібно відправити 4 основних документи. Перше – це заява на видачу сертифікату про настання форс-мажорної обставини. Торгово-промислова палата пропонує бланк цієї заяви. Друге – це наказ про призупинення підприємства на час карантину. Третє – це документ, згідно якого ви повідомили іншу сторону про те, що у вас настав форс-мажор. Ну і четверте, зрозуміло, само собою договір оренди, на підставі якого ви орендуєте конкретне приміщення. До речі, на моєму каналі вже є досить багато відео про пільги для бізнесу під час карантину. Якщо ви їх ще не бачили, запрошую вас переглянути. В заяві про отримання сертифікату про настання форс-мажорної обставини вказується, хто звертається, куди звертається, на підставі якого договору звертається, вказується дата початку та дата закінчення форс-мажорної обставини, а також ще деякі інші нюанси. Загалом заява про видачу сертифікату про форс-мажорну обставину складається з 5 сторінок. Дуже важливо надати в торгово-промислову палату наказ про припинення роботи підприємства на час карантину. Причому в цьому наказі має бути чітка відсилка до пункту постанови Кабінету міністрів, згідно якого заборонено працювати саме вашій категорії підприємств. Ну і обов'язково також, як я вже казав, надати заяву про повідомлення іншої сторони, тобто вашого орендодавця, про настання форс-мажору. До речі, зразок наказу про припинення роботи підприємства на час карантину, а також заява повідомлення орендодавця про настання форс-мажорної обставини вже є на моєму сайті, це можна завантажити. Станом на зараз, на час карантину для малого бізнесу торгово-промислова палата видає такі сертифікати про настання форс-мажорних обставин безоплатно, тобто не потрібно нічого платити. Максимум, на що ви можете потратити кошти, це на оформлення документів для подання в торгово-промислову палату, наприклад, на юридичні послуги. Для середнього та великого бізнесу вартість отримання сертифікату, тобто адміністративний збір торгово-промислової палати, складає 1684 гривні 80 копійок. Сподіваюсь, це відео вам було корисним, і ви для ваших потреб зможете отримати сертифікат про настання форс-мажорної обставини. Якщо вам потрібні юридичні послуги чи консультації, ви знаєте, як мене знайти. Пишіть свої питання в коментарі, їх варто обговорити. Ставте цьому відео лайк, підписуйтесь на мій YouTube-канал, Telegram-канал, читайте мій сайт. Обов'язково поділіться цим відео та моїм каналом зі своїми друзями. Впевнений, цей канал буде для них актуальний. Також обов'язково перегляньте інші відео, що є на моєму каналі, а там вже багато цікавих відео, понад 100. Побачимось в наступному відео.